У Мукачеві сьогодні, 21 березня, попрощалися з молодим бійцем Артемом Вістіровським. Хлопець 2000 року народження, його молоде життя обірвала злощасна війна. Артем був бійцем легендарної 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, загинув 14 березня, захищаючи Україну. Та нас із вами від російських окупантів. Віддати шану справжньому герою прийшли рідні, товариші, побратими. Артем не ховався від війни, він знав, що його побратими захищають рідну землю там, на передовій, і бажав бути разом з ними. І днями Закарпаття отримало сумну звістку. Слава героям! Герої не вмирають.